Вітаю, шановні глядачі! З вами знову антисоціальний рейтинг Шіл. Я незмінна Марічка, Алекс. Добрий вечір, серед ночі. Еліс. Еліс. Я тут. Марійка. Я тут. Марійка. Не треба повторювати двічі, я тут один раз. І нарешті Марина. Марина. Вітаю. Добре, ми продовжуємо проходити Докі-Докі літературний клуб, гру про літературний клуб. В яку грає літературний клуб? Докі-Докі. Ретеншіл. Прошу, Алекса. Поки вони читали, я спостерігав за виразами їхніх облич. Нацукі засмучено опустила брови. У той же час Юрі посміхалася із сумом. Що це за стиль такий? Що сказала? О, та нічого. Нацукі зневажливо однією рукою поклала вірш на стіл. Вважаю, можна сказати, що це досить дивно. Спасибі. Твоя мила. Твоя мила. Мила? Ти повністю прогледіла її символічність або що? Явно, що мова тут про почуття приреченості. Як це може бути милим? Я зрозуміла це. Просто мала на увазі... Я вважаю... Просто намагалася сказати про мене. Еліс, от просто кожного разу на тесті у тебе ідеальний зв'язок. В розмовах, які у нас між записами, у тебе ідеальний зв'язок. Просто от щойно ти починаєш читати за Юрі, якесь прокляття сходить на тебе і починає тебе їсти. Це привиди. Ну, я можу спробувати коротше, зачекай. Я думаю, це чор. Чор. Угу. Щоб знати, що таке чор, читайте оповідання Еліс. В будь-якому разі я просто намагалась сказати щось приємне. Ага. Хочеш сказати, що тобі довелося настільки потрудитися, щоб сказати щось приємне? Господи, я заплітаюсь. Спасибі. Але у результаті вийшло не дуже приємно. Ну, у мене є кілька порад. Якби я шукала поради, то запитала би когось, кому насправді сподобалося. А такі є, до речі кажучи. Сайорі сподобалося. І Олег Кун теж її оцінив. Тому я сама з радістю дам тобі декілька порад. Для початку... Прошу вибачення. Я ціную твою пропозицію, але я витратила багато часу для створення і закріплення свого стилю. Я не збираюся змінювати його найближчим часом, якщо, звичайно, не знайду щось особливо дихаюче. Чого поки що не сталося. Мою... І мій вірш Олег Кун теж високо оцінив. Він навіть сказав, що був ним вражений. Нацукі різко підхопилася.
Ха! Я і не помітила, що ти настільки хочеш вразити нашого нового учасника, Юрі. Е? Те, що я... Це було дуже анімешне, е. Я знаю, бо я просто... Я знаю, що треба було замінити його на типу га, але просто... Я гакаю чисто тому, що мені так зручніше. Так що можеш анімешно айкати це навіть. Миліше. Добре. Дякую, дякую за дозвіл. Можеш анімешно айкати при мені. І укати також. Давай ще раз. Я не знаю, як анімешно укнути. О, це ж анімешно. Ти... То... Юрі також скочила. Може тобі просто заздрісно, що Легкун цінує мою думку більше, ніж твою? Ха! І з чого ти вирішила, що він не цінує більше мою думку? Настільки самовпевнена? Я... Ні. Ні. Бо я була самовпевнена. Я усвідомлено лізла з шкіри, щоб робити все, що я роблю, занадто милим. Все гаразд. Так. Це, мабуть, звучить так, ніби все гаразд. Добре, знаєш що? Принаймні, я не та, чиї цицьки магічним чином виросли на розмір, відколи Олег Кун почав ходити сюди. Дім! Ух, мені аж гаряче стало. Нацькі! Це було занадто анімешно. Хочеш... Нацькі, Марі... це надто. Маріко, Марі, хочеш покажу дещо? Що саме? Мені страшно. Але які давай. Які виросли. Ня! О, Боже! Я учениця літературного клубу Writing Chill. Будь ласка, вступайте до нас. Наступного разу, коли ми побачимося, я зроблю, я попрошу зробити це персонально. Марійко, це нас. Мені, по-перше, подобається, як ваші відносини зараз на записі абсолютно протилежні тому, що відбувається в грі. Це називається паралелізм. По-друге, якщо це відео набере більше лайків, ніж людей у ньому, то Еліс, то Еліс зробить... Уву в одному з наступних відео. Я тобі погоджувалася, але добре, я погоджуюся. Давай, давай, хором, на рахунок три. Давай. Раз. Пуй. Раз, два, три. Тебе це не стосується! Це не стосується! Марічко, Марічко, зведи це на монтажі, будь ласка. Я не зведу. Я знала. Коли всі вирішили, що Марічка фотошоп. А я насправді MS Paint. Мені не подобаються сварки, друзі. Раптом обидві дівчини повернулися до мене, ніби щойно помітили, що я стою тут. Лакун! На... просто намагається виставити мене в поганому світлі. Це неправда. Це вона почала. Якби вона змогла переступити через себе і навчитися цінувати цей простий стиль, то усього цього взагалі не сталося. Який сенс робити свої віші запутаними без причини?
Сенс повинен сам дійти до читача. Не потрібно примушувати шукати його. Допоможи мені це пояснити їй, Олег-кун. Зачекай. У нас є привід використовувати такі глибокі та виразні слова в нашій вимові. В нашій вимові? В нашому мовленні. Це єдиний спосіб передати комплекс відчуттів та сенсів найбільш ефективно. Уникати їх не тільки даремне обмеження себе самого, але й просто марнотратно. Зрозумієш, так, Олег-кун? Російська. ЄМ. АМДМ. Раз, два, три. Ну і? Ну, треба порепетирувати, враховуючи нашу затримку і все оце. Це нормально. Марічка, ти це зведеш? Будь ласка, я куплю тобі щось шоколадне. Ні. У львівській майстерні шоколаду, звичайно ж. Вибачте. Три крапка. Як я взагалі опинився втягнутий в цей конфлікт? Не те, щоб я щось розумів у письменництві. Але та, з ким я погоджуся, буде кращої про мене думки. Пріоритети. Трудом. Давай, обирай. Так, Юрі, допоможи мені, Сайорі. Допоможи. Є три гендери. Тому, звичайно ж, це буде... Допоможи мені, Сайорі. Я не пам'ятаю, що це значить, тому можеш просто обирати, як тобі серце каже. Допоможи мені, Сайорі. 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 Треба якось це хитро вирішити. О, ні! Я думала, ми якось... Дякую за допомогу, Сайорі. Я завжди рада допомогти. Дякую. Нацукі люто подивилася на мене, знищуючи бажання щонебудь сказати. Тому я обернувся до Юрі. Юрі. Крапки. Але вигляд Юрі був настільки беззахисним, що я не зміг змусити себе сказати їй бодай щонебудь. Три крапки. Сайорі. Так. Ви сваритеся, і через це Сайорі почуває себе некомфортно. Ох, він же ж маніпулятор. Як ви двоє можете продовжувати сваритися, знаючи, що таким чином примушуєте свого друга почувати себе ось так? Олег-кун. Чистої води маніпуляції. Yes. Точно, моя репліка. Якраз. Ну, це не її проблема. Це її не стосується. Я згодна. Це нечесно для інших, вмішувати свої почуття в наш конфлікт. Так, хіба що Сайорі не хоче сказати Юрі, якою зрозумілою ідіоткою та являється. Являється? Ти являєшся мені. У сні. Зрозумілою ідіоткою. Нове прочитання класики. Вона б ніколи. Це твоя незрілість і засмучує її в першу чергу. Прошу вибачення? Ти себе взагалі чуєш? Ось саме тому... Саме тому ніхто і не любить. Припиніть. Нацукі. Тре. Юрі. Треба було це зробити хором. Люди, ви тере, мої друзі. Якщо ви так... Ви тере. Ви тере.
Метамодернізм переривається крізь наші запони. Запони? Що таке запони? Запори? Що? Я не знаю. Я просто хочу, щоб всі навколо були щасливі. Oh, it breaks my heart. Ой, по-моєму, вона плаче. Вона плаче. О, ну, незручненько. Мої друзі прекрасні люди. Люблю я їх саме за те, що вони такі різні. Вірші, Нацуки. Вони такі прекрасні, тому що дарують тобі море емоцій, використовуючи всього декілька слів. А вірші Юрія чудові, оскільки малюють такі красиві картини в твоїй голові. Ви такі талановиті. Так чому ми сваримося? Тому що... І ще. Нацуки Меле, і в цьому немає нічого поганого. Погоджуюсь. І груди Юрі такі ж, як були завжди. Дякую за спостереження. Я вела монітор. Ти знаєш, як в 4 класі щоденник погоди. Сьогодні груди Юрі. Ви такі робили? Без опадів. Ні, як не завжди. No! Велика хмарність. З проясненнями. Великі і красиві. Дуже гетеросексуально, Сайорі. Просто такі bisexual vibes пішли. А спочатку я думала, що після цього випуску буду шукати фанфіки по Нацукі і Юрі, але тепер я сумніваюсь. А мені подобається, що кожен летсплей, окрім Cave Story, де у нас практично немає персонажів, щоб їх шиперити, у нас все закінчується в якомусь шипингу. Love is in the air. Досвід не проп'єш. Хоча я зараз буквально п'ю. Крапочки. Сайорі прийняла переможну стійку. Моніка зі збентеженим виразом обличчя стояла позаду неї. Я, мабуть, зроблю чай. Юрі поспіхом віддаляється. Нацукі з порожнім виразом обличчя усілася за партою і втупилася в порожнечу. У порожню порожнечу. Повну порожнин. Порожнину порожню і порожнечу повну порожнин. Вау. Просто я думаю, що батько Юрі після цього має закурити і піти у відставку назавжди. Стоп, батько Юрі? Як ми до цього дійшли? Не батько Юрі, а батько Юрій Андрухович. І тепер ми будемо знати, що Юрій Андрухович – це батько Юрі. Окей. Я не знаю, що це має значити, але... Як то тільки що вийшло? Звідки? Чому? Відома авторка Амадоки Юрій Андрухович. Блін, уявіть, якщо якийсь Юрій назве свою дочку Юрі. Це буде так тупо. Юрі Юрівна. Та ладно, нормально. Це в будь-якому разі краще, ніж 12. Що? 12. Нічого, це був камінь до, здається, до Ілона Маска. Yes. А, абсолютно. Окей, файно. Давайте продовжувати. Марина? А стоп, не Марина. Так, це Марина, але це не Марина. Ніхто з нас не Марина насправді. І ви не Марина. Ніхто не Марина, крім Марини, і Марина пророк її. Так от чому Сайорі віце-президент? Прошепотів я Моніці. Прошепотів. Вона кивнула у відповідь.
чесно кажучи, я можу здатися хорошим лідером і вмію організувати дещо. Але я не дуже добре ладнаю з людьми. Правда. Я навіть не можу змусити себе втрутитися. Як президента мене це бентежить. Ха-ха. Ну. Не можу винити тебе за це. Я взагалі ненавиджу більшість людей. Я теж не міг нічого сказати. Що ж. Вважаю, що це Йорі просто чудово по-своєму, чи не так? Можна і так сказати. Може здатися, що в неї лише вітер в голові, але іноді вона дивує тим, що точно знає, що робить. Розумію, хвилюва. Потурбуйся про неї, добре? Мені дуже неприємно бачити її страждання. Це стосується нас обох. Можеш покластися на мене. Моніка м'яко посміхнулася мені, і цього в животі чомусь запурхали метелики. Чувак, припиняй їсти метеликів, будь ласка. Це з іншого канону, слухай, серйозно. А мені здалося, що ти сьогодні будеш шукати фанфіки по іншому пейрінгу. Все може бути. Така щира особа і правда відмінний президент, попри те, що вона сказала. Я відчуваю необхідність прокоментувати поїдання метеликів як... Отож. Провідний авторитет у поїданні метеликів в українському сегменті поїдання метеликів, але я утримуюся від коментаря наразі. Що? Чи думала, ти будеш якусь відсилку до Леді Баг штовхати? Ну так, власне. Вже ж вона і була. Так? При тому не просто на Леді Баг, а на конкретний фанфік. Оу. Метелик – це символ душі, зупинимося на цьому. Угу. Ах, якби... я зрозуміла. Метелик не дуже смачні, гадаю. Ой, давайте припитнемо, правда. Якби у мене тільки була можливість поговорити з нею ще трохи. Про метелик. Іву. Отже, друзі. Тема дня – метелики. Схоже, час розходитися. Тема не дуже пішла. Тема дня покинула чат. Ми зламали Алекса? Де ти ставиш на моїй пам'яті? О май гад. Алекс, будь ласка, живи. Я в порядку. Я не в порядку, я в порядку. Як відчуття від обміну вірша? Це було дуже весело. Що ж, скажу, що воно того варте. Було непогано. Ну, в основному. Олег Кун, як щодо тебе? Так, я теж так вважаю. Було приємно обговорити це з усіма вами. Круто. В такому випадку повторимо завтра. І, можливо, ти навчишся чогось від твоїх друзів. І тоді твої вірші стануть ще кращими. І епічні поеми також. Три крапки. Я задумався.
Я дізнався трохи більше про те, якого роду поеми подобаються кожній учасниці клубу. І якого розміру у них цицьки. З крихтою дачі я принаймні зможу вразити тих, кого захочу. Підбадьорюю я себе свіжою рішучістю. Олегку, готовий йти додому? Звичайно, йдем. Саєрі, до речі, у Саєрі гарний метелик. Аби не вживити. І на голові. Саєрі яскраво мені посміхнулася. І... Взагалі-то голова Саєрі – це як бутерброд між метеликами. Давайте не будемо глибока думати. Глибока. Оскільки метелик – це символ душі, то ми можемо сказати... Вона дуже душевна. Саєрі притиснута. Саєрі – це душевний бутерброд. Пройшло дійсно багато часу з тих пір, як ми повернулися від алюзій на бутерброди і метеликів, до того моменту, коли я і Саєрі проводили стільки часу разом. Не сказати, щоби мені це не подобалося. Саєрі, щодо цієї ситуації... Це була моя репліка, я заснула. Тепер що? Ну, знаєш, між Юрі та Нацукі подібне часто відбувається? Ні, що ти, ні. А шкода. Це і правда перший раз, коли вони так щепилися. Я клянусь, вони обидві прекрасні люди. Ти ж не зненавидиш їх. Ні, звісно, я їх не ненавиджу. Я їх майже не знаю і... Поки що вони здаються мені симпатичними дівчатами, а коли перестану здаватися, тоді, звісно, зненавиджу. Я просто хотів почути твою думку. Ось і все. Легко, не де обережно там відкрити люк на дорозі. Я розумію, чому ти так здивилася з ними. Особливо з Юрі. Фу. Мені здається, ми втомилися. Мені здається, ми втомилися. Я тільки розігріваюся. Знаєш, Олегку, добре, що ти не впав у цей люк. Знаєш, Олегкун, нема нічого більш смішного за відкритий люк на дорозі. Це як жарт про соль. Якщо людина падає у відкритий люк, це смішніше. Зокрема, деякі не вважають. Треба, Марину, треба. Чомусь на ютубі дуже багато відео, де люди не обов'язково падають у люк, але... мають певні складнощі з координацією. Тобто обов'язково падають, але не в люк. Знаєте, я тепер боятимуся, що на Саєрі чекає якась нехороша доля, а на Олегкуна ще гірша. І якщо б ми зараз ставили на те, хто з них як помре, ну, хтось із них же ж, напевне, має померти, інакше буде нецікаво, то, скоріш за все, Олегкуна або заб'ють книжками до смерті, або загодують до смерті листочками з поемами, або втоплять у люку. Я ставлю на останній варіант. З чого ти взяв, що в цій грі хтось помре? Це прекрасно. Це прекрасно, що я можу проводити час з усіма вами на цьому летсплеї. Ну і з тобою, Олег Кун, також. У цьому клубі. Насолоджуєтесь цим моментом. Але я вважаю, що бачити те, як ти проводиш час з усіма, робить мене набагато щасливішою.
І думаю, що іншим ти теж подобаєшся. Кожен день буде таким веселим. Схоже, Сайорі все ще не зрозуміла, в якій ситуації я опинився. Звичайно, дружити з усіма – це прекрасно, але чи дійсно треба на цьому зупинятися? Що ж, хто знає, що підготувала нам майбутнє Сайорі? Я поплескав її по плечу. Я більше сказав це самому собі, ніж їй, але використати Сайорі для душевного монологу завжди було легко. Існувало не ж два метелики. Добре. Ага. Зробимо це. Тут мало бути зробімо. Було би файніше. Так, я думаю, на цьому ми завершуємо черговий епізод цього прекрасного проходження, поки ми всі остаточно не з'їхали з розуму або не впали у люк. Це було файно. Давайте використаємо, будь ласка, слово серцебиття. Воно, мені здається, дуже доречним. А мені подобається дезорієнтація. Серцебиття чудово доповнює саму гру. Дезорієнтація описує моє життя. Мені подобається слово свято. Так, але твоє життя – це інша гра. Слово свято перегукується з частиною мого псевдо. Це приємно. Так. Отже. Це ми будемо займатися в наступній серії. Так, але дякую, шановні. Еліс скаже уву. О, Еліс скаже уву. Рано чи або пізно. Не зараз, не зараз. Зараз мені потрібно попрощатися з шановними глядачами, нагадати їм, щоб вони коментували, ставили вподобайки, поширювали це відео. Щоб писали вони фанфіки. Писали фанфіки. Дивилися наступні відео в цій серії. Дивилися інші летсплеї на цьому каналі. Як багато у тебе задач. Дуже багато. Дивися, у нас також є метелик. Два. Закликаю не їсти метеликів і не падати у люки. Дякую, до побачення. Метелики можуть призвести до чогось цікавого. Як би там не було, stay awesome, Gotham.